Повертаємось до теми наших виборів. І головне питання, чого очікувати далі після виборів? Від влади загалом та від депутатів, зокрема. Про це поговоримо з Ігорем Поповим, народним депутатом, заступником голови антикорупційного комітету Верховної Ради. Пане Ігоре, вітаю, що прийшли. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Вітаю вас. В останні тижні перед виборами значно помітно активізувався новообраний президент пан Зеленський. Що ми побачили? Тур областями України, гучні виступи, відставки гучні чиновників. Як ви вважаєте, це все передвиборчий піар, чи ми бачимо початок п'ятирічної каденції, і всі 5 років наступні будуть такими? Ну, звичайно, президент повинен зустрічатися з людьми, з різними людьми, тому що якщо президент сидить в теплій ванні, він не розуміє, що відбувається, він приймає неправильні рішення. Але те, що це почалося активно перед виборами, це, звичайно, виборчий піар. Тому що ми бачимо, що рейтинги «Слуги народу» падають, а рейтинги висуванців «Слуги народу» в мажоритарних округах обвалюються. Так, ви мене вибачте, але сьогодні про рейтинги говорити не можна. А ми не кажемо, які. Ми законослухняні. Але дійсно задають питання виборці про ті очікування, які ставилися. Задають вже питання президенту, а де твій план вирішення воєнної проблеми? Де план Зеленського по Донбасу? Задають питання, які твої відносини з олігархами? Чи це буде новий тип відносин, чи щось старе? Що робити з газом, що робити з тарифами? І для того, щоб поки що відкласти відповіді на ці запитання, ми бачимо тур, ми бачимо гарне шоу, але це те, що подобається людям. Люди цього чекали. Ну, добре, якщо це, ви говорите, що це шоу, то це ноу-хау новообраного президента. Просто дуже багато експертів говорять, що це копіювання стилю Лукашенка. Як ви вважаєте? І якщо так, ну, ви вже, в принципі, відповіли, то, що це виборцям подобається. Але Лукашенко виграє за рахунок того, що він дає відповідь на запит виборців щодо справедливості і щодо порядку. Зеленський зараз грає в справедливість, тобто чиновник, який не справляється своєю роботою, він його звільняє, він його критикує, він на нього кричить, інколи використовуючи ідіоматичні вирази. Проте треба ще ж відповісти на порядок. Я відвідував кілька разів Білорусь, в тому числі останнім часом. Мене здивувало, що в спальному районі Мінська, в жодному, я об'їздив багато районів, я не бачив так, як у нас, на кожному кроці ломбард, на кожному кроці нелегальні ігрові автомати, на кожному кроці секонд-хенд. На кожному кроці машини запарковані, як попало, на газонах. Тобто цього всього в Білорусі немає. І тому запит на це є, і для значної частини суспільства вони готові пожертвувати навіть якимись демократичними свободами для того, щоб був порядок на вулицях. Після виборів ось такий стиль поведінки президента може змінитися? Чи ми і впродовж 5 років побачимо ось такого хазяйновитого Лукашенка? Ну, я думаю, що після виборів президент буде менш часто виїжджати до регіонів, він це буде робити. Проте, звичайно, зараз ми бачимо щодня. Але ж не можна повторювати це щодня, тому що це вже йдуть повтори. Тобто, ну, далі ж треба буде вже їхати тоді до ЖЕК і розказувати двірнику, що він там не так, було не те. Було цього тижня, було інтерв'ю машині Тесла, наприклад. Ну, але стільки свіжих ідей на кожен день на 5 років придумати не зможе навіть креативна команда, яка працювала в кварталі. Ну, а з іншого боку, знаєте, Лукашенко вже 20 років використовує свій образ і нічого. Але в принципі, перемог він добивається вже давно не використанням цього образу. Так, що зміниться у Верховній Раді наступного скликання? Як ви вважаєте? Ми вже за багато років звикли до такої картини. Депутати не роблять, на роботу не ходять, кнопкодавлять, збираються під час там важливих голосувань не частіше, ніж раз на місяць. Щось із депутатською дисципліною може змінитися? Давайте на це сподіватися, тому що після обрання нової ради, яка обновиться більш ніж наполовину, ми це вже бачимо, буде унікальне вікно можливостей, коли всі ці нові депутати, і тим більше нові партії, захочуть показати свої успіхи. І у нас є те, що наше скликання не допрацювало. Починаючи з нещасної сенсорної кнопки, яка вже 12 років як існує, але кожен раз є непереборні обставини, що її не можна запустити. Вона технічно і морально застаріє. Вона працює, цього достатньо підпису голови Верховної Ради, щоб вона запрацювала, і ми забули про проблему кнопкодавства. У нас є цілий перелік реформ парламенту, щоб не було цього нескінченного шоу, коли поправки, за які ніхто не голосує, розглядаються 2 місяці. Це нікому не потрібно, не цікаво, і це марнотратство державних коштів. Для цього треба змінити регламент і працювати більш ефективно. Побажаємо новим депутатам все це зробити. А зняття депутатської недоторканності? Скільки десятиліть обіцяють? Я вже навіть збився з рахунку. Можна очікувати від наступної каденції, що це рішення таке буде ухвалене? Ну, в першому читанні вони обов'язково ухвалять, тому що кожна Верховна Рада в першому читанні ухвалює цей законопроект.
Потім вони трохи подорослішають і зрозуміють, що недоторканність – це не якась там привілегія. Це те, що треба тобі для роботи, тому що інакше рішення прийматимуться не в Верховній Раді, а тим, хто може тебе заарештувати, прослухати і на тебе надавити. І тому побажаємо їм залишатися незалежною Верховною Радою, щоб вони приймали там рішення прозоро і публічно. Може, не перший раз, не ми з вами, а взагалі суспільство бажає кожному наступному скликанню Верховної Ради те, що ви побажали щойно. Ну, можливо, хоч цього разу наші побажання справдяться. Дякую вам за цю розмову. Ігор Попов, народний депутат, заступник голови антикорупційного комітету Верховної Ради, відповідав на мої питання.